Маю декілька актів податкових перевірок, де податківці виявили відсутність РРО і вказали це як порушення ФОПа. Чи треба буде платити штраф? А також, чи зможуть за аналогічне порушення оштрафувати інших підприємців? Розказую детально про це у відео. Є багато нюансів, тому обов'язково додивляйтесь до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій YouTube-канал, щоб отримувати безкоштовно юридичні консультації. Якщо хочете звернутися до мене за платними послугами, контакти є на відео. В мережі можна періодично зустріти інформацію як від податківців про те, що вони обіцяють штрафувати за відсутність РРО під час дії воєнної пільги, та й періодично можна навіть побачити відгуки від деяких ФОПів, що їх перевіряли і зафіксували відсутність РРО та вказали це як порушення. Я маю на руках декілька таких актів перевірок і хочу вам про це проговорити, щоб ми розуміли, що маємо на практиці. По-перше, хочу почати з того, що станом на зараз можливі фактичні перевірки. Їх відновили ще з далекого літа 22-го року. В межах фактичної перевірки податківці можуть робити як контрольну закупку, так і перевіряти в цілому касову дисципліну на день перевірки. Але фактична перевірка може стосуватися виключно конкретної дати перевірки без можливості перевірити всю вашу документацію за місяці чи роки. Оскільки для того, аби перевірити вас заднім числом, треба проводити саме документальну перевірку. На сьогоднішній день документальна перевірка під мораторієм, хоча її зовсім скоро, вже з 1 липня, мають відновити. Тому чітко в першу чергу для себе зрозумійте та розмежуйте, що якщо податківці нагліють і у вас вимагають документи, які не стосуються операційного поточного дня на фактичній перевірці, сміло можете їх відшивати і вам за це абсолютно нічого не буде. Про те, що це саме фактична перевірка, ви зможете дізнатися з направлення на перевірку, яке вам податківці зобов'язані вручити під час її початку. З іншого боку, якщо будете вестися на їх провокації, вони, звичайно, що з радістю знайдуть якісь неточності у ваших документах чи у вашій ситуації і будуть намагатися докрутити максимально високий штраф. Тобто мається на увазі, що в межах фактичної перевірки податкова може виявити готівку в касі, яка гіпотетично не фіскалізована. Вони можуть зробити контрольну закупку і не отримати чек. Але вони явно не можуть взяти документи за рік, 2 чи 3 і за весь цей час штрафувати, оскільки для цього є тільки документальна перевірка. Франшиза супермаркету Spar – це міжнародний бренд, ефективна бізнес-модель, навчання та підтримка. В тих актах перевірки, що я маю на руках і зараз вам покажу, ситуація була наступна. До підприємців прийшли податківці, і це була фактична перевірка. Перевіряли в першу чергу, чи є термінал для оплати картою, і заодно перевіряли, чи оформлені у цих підприємців працівники. І, звичайно, касовий апарат теж вони вирішили перевірити. Хочу звернути увагу, що підприємці не продають підакцизні товари, а отже на них поширюється пільга, яка забороняє штрафувати за будь-які порушення, вчинені по відношенню до закону про касовий апарат. Порушень з працівниками і з терміналом для оплати картою у ФОПів не було, і очевидно, що податківцям не було за що їх штрафувати, тому вони, звичайно, що углублялися більше і більше і запиталися, а чи є у вас РРО. В акті податкової перевірки у колонці 2.2.20, бачите на екрані, податківці вписали, що підприємницька діяльність ведеться у цих підприємців без використання реєстратора розрахункових операцій, і навіть вони виявили за один день продажі на суму понад 50 тисяч гривень. Забіжу наперед, підприємець цей штраф, звичайно, за відсутність РРО не платить і платити навряд чи буде. Зараз поясню чому. По факту закон про касовий апарат у нас є, його не скасовували. І якщо ви його не дотримуєтесь, ви цей закон порушуєте. Наприклад, аналогічна конструкція плюс-мінус працює і з подвійним чи там потрійним громадянством. Заборонено мати другий паспорт, але якщо він у вас є, ви порушуєте закон, проте реального штрафу за це законодавством не передбачено і, по суті, плюс-мінус така сама конструкція зараз із касовим апаратом. Тобто є перелік обов'язків, але якщо ви їх, грубо кажучи, не виконуєте, то ті норми, які дають можливість штрафувати, вони по великому рахунку, скажімо так, вирізані і застосувати їх неможливо на сьогоднішній момент.
перед тим, як продовжити обговорювати, як ми все ж таки справлялися з цим актом перевірки, хочу вам нагадати, що все ж таки з 1 липня цього року штрафи за відсутність РРО та й податкові перевірки повністю повернуть, а отже треба добре підготуватися. І саме тому 20 травня стартує мій курс по РРО 2.0, який якраз спрямований підготувати повністю всіх підприємців, ФОПів, юридичних осіб до обов'язкової фіскалізації з 1 липня. Попередній курс, насправді, пройшло дуже велика кількість підприємців, і всі були готові до фіскалізації тоді, коли це було обов'язково, з 1 січня 2022 року. Тепер курс ще кращий, враховує реальну практику роботи з 1 січня 2022 року і враховує повністю всі нові роз'яснення податківців. Курс – це 6 вебінарів по 2 години, де я вас буквально за руку проведу по всіх нюансах роботи із РРО від А до Я. Обов'язково детально ознайомтеся із програмою курсу. І, до речі, до 5 травня для моїх постійних глядачів діє знижка 15% на всі пакети навчання, тому встигніть зайняти собі місце. Лінк в описі до відео. Кількість місць обмежена. Повертаємося до акту перевірки. Внаслідок актів перевірки завжди складається податкове повідомлення рішення, і саме через податкове повідомлення рішення накладаються штрафи, якщо вони є. І тільки податкове повідомлення рішення можна оскаржувати. Акт оскаржувати неможливо, але є один делікатний момент. Згідно статті 86.8 податкового кодексу, податкове повідомлення рішення видається не пізніше, ніж протягом 15 днів з дня складення акту перевірки. А якщо у платника є якісь додаткові обставини, що, наприклад, дають підстави для звільнення від фінансової відповідальності, то податкове повідомлення рішення приймається у відповідності до пункту 86.7. Дивимося до цього пункту 86.7 Податкового кодексу України, де вказано, що підприємець має право подати документи, що звільняють від фінансової відповідальності чи, наприклад, підтверджують відсутність вини. І, звичайно, ці документи будуть враховані при винесенні податкового повідомлення рішення. І тут на допомогу нам приходить пункт 12 Прикінцевих положень закону про РРО, який говорить, що штрафні санкції не застосовуються, тобто до акту перевірки однозначно підприємець має долучити своє пояснення і в ньому має послатися на цю норму. Але, звичайно, це не діє для тих підприємців, які продають підакцизні товари. Їх можуть зараз штрафувати. Для всіх інших, що продають непідакцизні, це працює. Долучати пояснення обов'язково потрібно, щоб навіть в разі, коли податкова начхає на закон і все одно оштрафує, то при оскарженні справи в суді було видно, що підприємець ФОП вжив всіх законних заходів і повідомляв податкову, що штрафи не застосовуються. Проте, звичайно, ви можете сказати, і це буде справедливо, що суд – це не точно, можна програти, в суд йти важко і так далі. Ну, тут потрібно розуміти, що так працює юридична система, що коли порушують ваші права, треба йти в суд і їх відстоювати, таке життя і такі, в тому числі, європейські принципи. Проте, по моїй статистиці, орієнтовно 85% підприємців в Україні, що мали б мати касовий апарат, бо в них є рахункові операції, зараз його не мають. Користуються цією пільгою, тому такі справи, звичайно, що мають прецедентне і важливе суспільне значення. Тому я, звичайно, всі ці документи зібрав і з радістю відправив у податковий комітет до Верховної Ради до Гетьманцева, де мене запевнили, що штрафів не буде, а ті ситуації, де податківці перевищують свої службові повноваження, вони будуть триматися на контролі. Також я додатково поспілкувався із заступником податкового комітету Ярославом Железняком, який переконав, що в законопроєкті 8401, який буде прийнятий, щоб повернути РРО, ще мають додати додаткову норму, в якій якраз заборонять податківцям штрафувати підприємців за період з початку війни до 1 липня 2023 року, тобто коли вернуть фіскалізацію. Тому як підсумок цієї історії, справді є місцеві зловживання в деяких районах податкових, але з цим більш ніж реально боротися, і на практиці ніхто штрафу не мав та й навряд чи буде мати. Тим не менше, не переключайтесь, одразу нажимайте на моє наступне відео, в якому я розповів, як підготуватися до фактичних перевірок, які можуть відбуватися прямо зараз. Обов'язково переходьте на це відео, побачимось в наступному ролику.